Фармадол – таблетки від головного болю. Шок абсолютний, друзі, у сніданку. Чого шок? Велика радість, насправді. Тому що українців і українок стає більше, маленьких, новонароджених, і це прекрасно. Світлана Тарабарова народила втретє, народила донечку. А шок у тому, що вона зараз буде з нами на прямому зв'язку. Фактично, от-от, прямо, як кажуть, то його, це його. Давайте не будемо тягнути кота за цей, а просто покличемо Свету, щоб вона розуміємо, прийшла до нас. Як її, як мамі зараз, знаєте, ці перші дні тільки після пологів. І відпочити хочеться, але усміхнена така, ми привіт! Ми в Інстаграмі побачили, Свєта, ти прийшла в цей світ, не бачиш часи нашої історії, але ми дуже мріємо, бо ти зростала в мирі, а слово війна ти чула лише на уроках історії. Зростай здорово, щасливо, в любові. Ми теж саме зичимо тобі і твоїй донечці. Вітаємо тебе. Дякую, доброго ранку. Доброго ранку, знаєш, і це якраз оце наше мамське 3,830 зріст 54 сантиметри. Те, що кожна мама має зазначити обов'язково про свою дитину. Ти як? Як мала? Чесно кажучи, я в шоці. Хочу подякувати всім мамам, які, незважаючи на війну, виношують і народжують українців. Хочу подякувати всім лікарям, які, незважаючи на війну, залишаються в Україні і допомагають таким, як я, бути в ресурсі, в силі і народжувати. Бо реально вчора без допомоги лікарів мені було б дуже важко. Хочу подякувати всім за підтримку, стільки любові. І хочу подякувати донечці, звичайно, за те, що вона врятувала мене, заспокоїла. Ми стільки всього класного зробили, і написали дитячий альбом, і випустили пісні, які надихають. І вона підказувала на кожному етапі. Тому, чесно, я відчуваю щастя, незважаючи ні на що. Ні на втому, шалену втому, ні на стрес. Нель, ти мене зрозумієш. Я розумію тебе прекрасно, я розумію, чудово. Як ти виглядаєш круто, я сьогодні спала годинки пів, напевно. Це не видно взагалі. Це така, знаєш, доля молодих матусь. Ну, а що ти зробиш? Ви вже малечі, яке сім'я обрали, чи ще поки що думаєте? Я думала, що в нашій родині такого не станеться. Ми підготували ім'я, але коли народилась Манюнька, ми таки дивимось з Олексієм, з чоловіком один на одного, і ми почали сперечатися. І, на жаль, досі не прийшли якогось компромісу, консенсусу. Якщо ви нам допоможете з ім'ям, ми будемо щасливі. Так сталося. Я не знаю, як так сталося. Слухай, ну тому... це нормально. Це нормально, мені здається, багато хто себе зараз пізнає, коли ти собі придумав, що в тебе там, умовно кажучи, Софійка в животику, а потім ти народжуєш і бачиш, що вона ніяка не Софійка. І хочеться її назвати абсолютно, ну, тобто це ім'я їй не підходить. Це норм. Тому ви, знаєш, якісь запропоновані варіанти, які у вас на розгляді є, там десь напишіть, киньте, а ми проголосуємо. І раптом хтось захоче, то ще своє щось додасть. Ну, нам треба подивитися ще на малу, слухай, щоб теж визначитись. Манінка зараз засинає. Слава Богу. Слухай. Як животик вона переплутала ніч з днем, так і тут. А як старші відреагували? Старші щасливі. Сьогодні приїхав чоловік з дому і каже, що малі готують сюрприз. Я кажу, який сюрприз? Він каже, музичний, але ми тобі не скажемо. Тому через декілька днів я думаю, що ми дізнаємось, що це за сюрприз, я обов'язково поділюсь, коли ми буде в нас виписка, ми поїдемо додому. Ой, клас, будемо Свєт, чекати. Ну, слухай, просто спасибі, що щастям поділилася, втоми не видно, тому що щастя все отак, знаєш, просто так окутує абсолютно тебе і енергію навколо тебе. Світлана Тарабарова, спасибі тобі і бажаємо здоров'я тобі і щастя всім твоїй родині великій. Маєш можливість, дітям. Біжи, лягай, відпочивай і бережи себе і малечі. А як відпочинеш, до нас з прем'єрами. Світлана Тарабарова, дякую. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок.
не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.